Вітаю, друзі! Вже другий рік лектора Зеленського очікує його обіцянки розібратись з проросійською партією кума Путіна Медведчука. Партія пана Медведчука? Там ще є велике питання, чи це його партія? Чи там це тимчасове об'єднання? І хто вони такі? Є великі питання, звідки у них гроші на фінансування партії? Звідки гроші на фінансування каналів? У нас є відповіді. Об'єми, кеша, звідки і з якої країни вони все це отримають. І це, ну, дуже буде гучна історія, яка дуже погано закінчиться. А тим часом ОПЗЖ та його сателіт «Наш край» захоплює Україну. Так же сталося, що на цих виборах я багато розповідаю про кандидатів з півночі України, Сумщини і Чернігівщини. І більше за все моя увага прикута до відвертих русміровців, екс-регіоналів та корупціонерів, представників партій, ОПЗЖ та «Наш край». Я вже розповідав про підпільного мільйонера мера Шостки Миколу Ногу, який разом з донькою виводить гроші в Сполучені Штати та облаштовує своє родинне гніздечко. Посилання залишу в описі до цього відео. До речі, Назі, який балотується в мери Шостки від партії ФСБшника Андрія Деркача «Наш край», на якого США наклали санкції та звинуватили в роботі на Росію, варто знати, що будиночок та всі гроші, які він украв у українців та вивів у США, влада США може відібрати. Адже прес-секретар посольства США нещодавно пояснив, що санкції проти народного депутата України Андрія Деркача, який опублікував записи переговорів нашого президента Петра Порошенка і кандидата на пост глави Білого Дому Джо Байдена, можуть бути розширені. За його словами, під санкції можуть потрапити люди або організації, які матеріально підтримують Деркача. Так що російським консервам з нашого краю можна починати готуватись. Також я розповідав про самого ФСБшника Деркача та його партію «Наш край». Хто пропустив, посилання я також дам у описі до цього відео. А сьогодні я буду розповідати про ще одну добру знайому мені російську консерву вже з партії ОПЗЖ Володимира Пилипейка, смотрящого від партії кума Путіна по місту Шостка. Отже, поїхали. Депутат облради та по сумісництву смотрящий від Медведчуківської партії ОПЗЖ на Шосткінщині Володимир Пилипейко. Він більше відомий на прізвисько Вовочка. Він керує всією місцевою організацією самої проросійської партії України. Вовочка Пилипейко – уродженець Шостки. Почав свою стрімку кар'єру підприємця в самому юному віці. Будучи підлітком, Вовочка колесив по окрузі, по дачних ділянках, садах, на мотролері і брав все, що погано лежить. Кастрюлі, бідони, металеві бочки, борони, просапники, лопати, колосники і дверцята від грубок. Природня, через деякий час він потрапив в поле зору тоді ще міліції, але до суду справа не дійшла. Чому? Все дуже просто. Вовочка почав співпрацювати і активно здавати своїх братанів чорних металистів, тим самим підвищуючи рівень розкриття співробітникам органів. З тих пір Вовочка, а потім вже Володимир Юрійович, став постійним інформатором, тобто просто стукачем. Спочатку в міліції, а потім СБУ. Згодом Володимир Юрійович підвищив свій статус та перейшов від садових бочок на значно більші обсяги. Шосткінці пам'ятають, як він зняв по всій Шостці всі металеві люки, а складовищ – хрести та оградки. Це був наступний етап великого шляху депутата. Незабаром він знайшов золоту жилу – легендарну фабрику фотоплівки «Свема». Вовочка вирізав і вивіз весь метал, сколотивши на цьому пристойний капітал і прикупивши нічні клуби «Орфей», «Жокей» і невелике село Дубровку, де заснував елітну кінну стайню. При цьому коні, яких придбав металіст Вовочка, коштують не просто дорого, а дуже дорого – понад 1,5 мільйона доларів за одну голову. Можна тільки уявити масштаби крадіжок металу, але не на одному металі багатів Вовочка. Капітал ріс, як на дріжджах. Коли в Володимирі Юрійовичі знайшли відповідальну особу,
наркобарони. Через клуби Вовочки хлинув наркотрафік. З цієї годівниці годувався і годується і мер міста Микола Нага, який потихеньку виводить гроші за кордон, та місцева поліція. Хіба можуть вони відмовитися від цієї годівниці? Питання, як ви розумієте, друзі, риторичне, а відповідь очевидна. Шостку заполонили наркотики, молодь почали активно присаджувати на колеса іголку. А за ці брудні гроші зараз Вовочка готується скуповувати голоси виборців та організовувати виборчі сітки. Не за грами концерти та годування народного населення просроченим морозивом та цукерками, що ми спостерігали в минулому році, коли Пилипейко хотів пролізти у Верховну Раду. Ще один бізнес пропутінського депутата – це лісопилки. Володимир Юрійович безбожно ріже ліс, пускаючи вікові дерева Сумщини на піддони. Його лісовози щодня вивозять тони деревини, немаркірованої, без документів. Чому? Та тому, що з цього бізнесу мають всі і прикривають дії бізнесмена Вовочки. Нещодавно на одній з лісопилок загинула людина. Неоформлений раб, який трудився в рабських умовах за мінімалку. І це не перша смерть, яку вміло приховав Вовочка і наші доблесні органи. Чому? Просто всім заплатили. А ще вища освіта нашого борця за руський мір, як виявилося, липова. За нього вчилася і здавала роботи якась Олена Пісклова, відмінниця, красуня, спортсменка. Але це вже дрібниці в порівнянні з перерахованими вище. Але у Вовочки є більш грандіозні плани. Він не залишає надії вирізати на метал оборонні заводи «Зірка» та «Імпульс». Але для цього потрібна влада, свій мер та місцеві депутати. Для цієї великої мети, яка допоможе йому стати мільярдером, всі засоби хороші. І, звичайно ж, дуже важлива підтримка електорату. Адже оборонка, казенні заводи – це набагато серйозніше, ніж все інше. І потрібно сховатися від кримінального переслідування. Потрібні свої депутати та свій мер. А мером ОПЗЖ висуває такого персонажа, як Миколу Трофимця. Але, думаю, і нинішній мер Микола Нага з братського нашого краю Вовочку влаштує. Вони домовляться. Хочу також нагадати і про зв'язок Пилипейко-Семеніхін-Деркач, який я виявив та показав, коли балотувався у Верховну Раду по 160-му округу на Сумщині. Вже тоді Деркач фінансував Семеніхіна. А Семеніхін у своїй свободівській кишеньковій газетці, яку тиражували та розповсюджували у місті Конотоп, відкрито піарив Пилипейка. А ще більший дружній зв'язок підтвердився, коли Семеніхін організував концерт Пилипейка в Конотопі і зник з міста, а ми з ветеранами війни, бійцями правого сектору, Азову та мешканцями міста прийшли цей передвиборчий концерт «Руського міра» кошмарити. Отже, допоможемо Вовочці заробити свій перший мільярд. Кради, вирізай, вбивай. Будь-як Вовочка. Голосуємо за проросійський непотріб з ОПЗЖ або наш край. Переможемо здоровий глузд разом. Друзі, підписуйтесь на мій канал, поширюйте матеріали і Боже бережи України від російського міру. Далі буде. Всім пока.